після того, як Китай послабив внутрішні ковід-обмеження, в Україні почався небачений спалах захворюваності. Про те, що відбувається зараз у Китаї, ми говоритимемо з Андрієм Дрофою. Це журналіст із Китаю. Андрій, вітаю. Вітаю вас. Наскільки дійсно все страшно, тому що читаючи новини про те, що люди не можуть там спалити тіла своїх там померлих родичів і спалюють їх буквально, тому що черга в крематорії, так, і спалюють їх буквально на подвір'ях, ну, постає дуже-дуже страшна картина. Як в реальності? Ви знаєте, все, що ви читаєте в новинах, прочитав і я, і геть не розумію, звідки ростуть ноги, тому що насправді все не так. Я, живучи в Китаї, цього не спостерігаю. Переповнених лікарень я не бачу, моргів, де начебто немає місць. А якщо по цифрах, які оприлюднюють офіційно в Китаї? Так, щодо цифр, я читав і бачив такі цифри, які начебто зменшені. Китайська влада це робить навмисно. Насправді я не знаю, тому що смертей особисто я не спостерігаю там навіть не те, що до мого оточення, а телезамків. Так, всі перекручили. Було таке враження, що просто в один вечір всі захворіли в великих містах, Гуанчжоу, Китай, Пекін і решта великих міст. Маленькі міста почали хворіти дещо пізніше. І це, можливо, говорить лише про міграцію. Великих міст у маленьке. Але те, що з 8 січня відкривається кордон Китаю, зараз ми відкриваємо, а Європа, деякі країни навпаки закриваються від Китаю. Ми маємо можливість пронічуватись по Китаю. Так, ми перехворіли. Хтось дужче, хтось менше. Скасували вже у ці всі суворі обмеження через протести, але наскільки вони самі дотримуються якихось там правил, там маскового режиму, дезінфекції, наскільки багато людей отримали там повторні щеплення, бустери і так далі. Наскільки самі китайці дійсно готові дотримуватися правил поведінки от при ковіді? Дивіться, щодо щеплення, вже всі там, мабуть, ну давайте я припущу, 98% китайців і взагалі мешканців КНР були прищеплені ще 2,5 роки тому, почали прищеплюватись. Але, ну, звісно, 2 або 3 вакцини тоді мало значення, я думаю, що і зараз. Але вони начебто ж уже видаються старими, так, ми там прищеплювались на рік, і зараз потрібно, мабуть, перещеплюватись. Mm-hmm. Якщо це так, то будь-який китаєць вийде з задоволенням самостійно до госпіталю і зробить собі 1, 2, 3 вакцини, скільки потрібно. В цьому взагалі не постає питання. Щодо маскового режиму, це лише єдине зауваження від government щодо пересування лише маски. Що із виробництвом у Китаї, тому що частина підприємств там закривалися на карантини примусово і так далі. От що зараз, чи працюють знову ж таки системно підприємства, чи ні? Чи можуть бути якісь затримки з виготовленням там товарів, з висилкою їх, відправленням до інших країн і так далі? Дивіться, якщо навіть під час жорстких обмежень, карантинів, Китай спромігся працювати не в повну силу, не в повну силу працювали фабрики, то зараз, звичайно, все відкрилося, все почало працювати на повну ногу, і говорити про якісь обмеження переміщення товарів, взагалі, мені здається, не на часі. Лише щодо України. Останнім часом усі, хто хотів волонтерити, відіслати якусь гуманітарку до України, стикалися з тим, що потрібно все до почти відсилати, і лише там пересилали до України. Але щодо всього світу, звичайно,
почали і будуть продовжувати відправляти без будь-яких перешкод. Зрозуміло. Дякую, пане Андрію. Андрій Дрофа, журналіст із Китаю, з нами на зв'язку. Був про те, яка ж ситуація зараз у Піднебесній, з тим, що, бачите, читаємо ми новини, що там жах і жах з ковідом. Каже пан Андрій, що на практиці так, на собі він не відчуває того, на вулицях не бачить, щоб аж настільки критична ситуація.